Сьогоднішня тема – це гомоморфне шифрування. Саме як операція над відкритим текстом. Ідея так, саме така. Насправді поява гомоморфного шифрування, можна сказати, доволі випадкова. Як ви знаєте, в кінці 70-х років з'явилася перша і досі найбільш відома криптосистема з публічним ключем, тобто RSA. І RSA, якщо формалізувати алгоритм шифрування, так, ну, всі знають, що RSA у нас відкритий текст, дію відкрита, переходить в якийсь підтекст, тобто він підноситься до публічного експонента. Якщо у нас є два відкриті тексти, так, обидва їх зашифрували одним і тим самим публічним ключем, то виконується така проста властивість. Якщо ми візьмемо криптотексти і їх перемножимо, то ми одержимо, що отриманий добуток буде нічим не іншим, як добутком криптотекстів, що відповідають нашому добутку наших відкритих текстів. Ну, може це рівня, звичайно, повинна була. Тобто виконується така властивість, що над криптотекстом можна виконувати змістовну дію, в даному випадку дію множення. І результат виконання цієї дії буде коректним криптотекстом, який буде відповідати добутку відповідних плейнтекстів. Тобто, ну, з одного боку, тут порушується одна з фундаментальних вимог криптографії, а саме unmillability, тобто нерозкривність якихось даних. Тобто RSA – це, звичайно, millable система, а саме ми вміємо робити якісь легкі прості операції над криптотекстами і при цьому можемо дізнаватися, яким саме плейнтекстом відповідає результат. З іншого боку, ця додаткова властивість дала поштовх до того, щоб сформулювати власне задачу про побудову гомоморфних криптосистем. Тобто в сенсі гомоморфних криптосистем RSA є гомоморфною криптосистемою, яка зберігає множення. Що це значить, я трошки пізніше поясню. Так, так от, це спостереження, яке дуже зразу було помічено після появи RSA, воно лягло в основу статті, яка була написана в 1978 році, котра звалася «Про приватні гомоморфізми». І в ній якраз зверталася увага на цю особливість RSA, а саме, що добуток криптотекстів – це змістовний криптотекст, який відповідає добутку плейнтекстів. І ставилась задача побудувати криптосистему, в якій в якості змістовної операції на криптотексті можна брати не просто множення, а насправді будь-яку обчислену функцію. І такі криптосистеми, ну, автори називали фактично гомоморфними криптосистемами. Ну, звісно, вони усвідомили, що на той момент таких криптосистем не існувало, тобто фактично була сформульована задача побудови безпечних гомоморфних криптосистем. Ця задача була розв'язана в 2009 році. Її розв'язав Крейг Джентлі, бельгійський криптолог, який в той час був там, значить, аспірант. Тобто його PhD-диссертація звалася «Fully homomorphic». Ну і
екологічне структуристство визнає, що це є перше розв'язання, повне розв'язання задачі про побудову безпечної галактичної криптосистеми. Власне, з тих пір ці галактичні криптосистеми активно будуються, розвиваються, імплементуються. І навіть їх пробують застосовувати, але з цим поки що великі проблеми, чому я трошки далі поясню. От. Тому що цікава обставина, що мій саме професійний інтерес до криптографії почався саме з гомоморфної криптографії, ні з якої іншої. Власне, це був кінець 2011 року, коли я власне цю дисертацію Крейга Джентрі перше прочитав. Ну, прочитав це гучно сказано, але і подивився. Читати дуже складно, якщо чесно. Отже, ми сьогодні поговоримо про загальний синтекс можливі застосування гомоморфних криптосистем і опишемо одну з найбільш простих гомоморфних криптосистем, простих з точки зору алгоритмів, які в ній присутні. А вже на наступних заняттях поговоримо про такі найбільш активно розвинені криптосистеми, які лягли в основу добре відомого фреймворка HELIP. Отже, давайте поговоримо про синтекс. Як ви знаєте, криптографія еволюціонувала від криптосистем з секретним ключем, криптосистем з публічним ключем, і це дало там багато нових можливостей. Ну і зрозуміло, що ці можливості відкрили бажання отримати ще нові можливості. І з тієї точки зору гомоморфна криптографія – це та криптографія, яка дає найбільше можливостей користувачам. Так, вона є певним, заїжджений термін, да, добре, вона є швейцарським ножем. Да, в тому сенсі, що вона вміє робити значно більше, ніж вміє робити традиційна криптографія. Значить, в випадку традиційної криптографії, як ми розуміємо, задача вирішується, на першу чергу, задача конфіденційності. Так? Тобто ми маємо якісь чутливі дані, ми їх перетворюємо в криптотексти, ну і далі залежно від ситуації, ми їх або десь зберігаємо, або кудись пересилаємо в зашифрованому вигляді і далі зберігаємо чи відразу зашифровуємо. Отже, вирішується задача конфіденційності. І для того, щоб отримати доступ до відкритих текстів, користувач зобов'язаний зашифрувати такий текст. А гомоморфна криптографія дозволяє цього не робити фактично. Вона дозволяє отримувати змістовну інформацію про відкриті тексти, не розшифровуючи криптотексти. Фактично не розшифровуючи. Отже, давайте спочатку формальні синтекси, а потім про можливе застосування. Значить, якщо у нас є гомоморфна криптосистема P, то вона складається з чотирьох ймовірностних алгоритмів, три з яких всі добре знають, вони традиційні для криптосистем з публічним ключем. Це генерація параметрів шифрування і дешифрування. І з'являється ще один алгоритм, який традиційно призначає eval, скорочено від evaluate. І що він робить, зараз я розкажу. Отже, ну, призначення цих чотирьох алгоритмів, значить, це дивізорські алгоритми. І що? Що робить Джем? Джем приймає на вхід параметри безпеки лямбда і видає публічні параметри. Видає секретний ключ SK і видає публічний ключ. Ми розглядаємо в якості гомоморфних систем виключно
системи з публічним ключем. Це теж певна специфіка. Далі, що робить Encrypt? Encrypt тримає на вхід відкритий текст M і видає криптотексти. Декрипт, звичайно, приймає на вхід криптотекст C і видає відкритий текст M. Відкритий текст M. І тепер що робити в Evaluate? Evaluate приймає на вхід деяку обчислювану функцію на просторі відкритих текстів, функцію F, яка залежить від скінченного числа змінних сутуних сен. Evaluate також приймає на вхід рівно n криптотекстів. Це одиниця n. Так. І що він видає? Він видає криптотекст C. Текст це такий, що виконується так звана мова гомоморфності. Що вона полягає? Вона полягає в тому, що якщо ви дешифруєте аспекти до текст C, ви отримуєте результат обчисленої функції f від результатів дешифрування з тих криптотекстів C1CN, котрі потрапляли на вхід нашого evaluate. Вона нічого не знає про криптотексти. Вона знає тільки, як рахувати значення від відкритих текстів. Ми її згодували евалуейту, а також ми евалуейту віддали стільки аргументів в вигляді криптотекстів, скільки аргументів приймає наша функція F. Evaluate – це все діло перемови, використовуючи виключно публічний ключ, ніяких секретних ключів. Виключно використовуючи публічний ключ і віддав новий криптотекст C. Цей криптотекст C є коректним криптотекстом, який після дешифрування виявляється нічим іншим, як значенням функції F на відкритих текстах, що відповідають поданим на вхід evaluate криптотексту. Тобто виявляється, що ми всередині evaluate провели фактично якісь обчислення, і ці обчислення дали нам значення функції F. Функції F від відкритих текстів, які відповідали криптотексту. Тобто ситуація виглядає так. Тут у нас просто відкритий текстів, так? Тут якось працює функція F. У нас є ці відкриті тексти, ми їх кудись поклали з використанням Encrypt'а, і вони собі там лежать в певному сховищі. Тепер в традиційній криптографії, як би треба було порахувати значення функції f і m1 і так далі m. Зрозуміло як, треба було звернутися до цього сховища, забрати криптотексти, їх всі розшифрувати. Десь то все треба було зберігати там, да? І потім порахувати значення функції f. Ще й не ясно, наскільки швидко буде значення функції f порахувати. Гомоморфні. Цього всього робити не треба. Ми тільки кажемо нашому сховищу, що а порахуємо значення f і цих криптотекстів. Це сховище починає крутити наше f, так, і видає новий криптотекст c.
тепер ми його забираємо. Один єдиний, його розшифровуємо, і у нас готове значення функції. Які вирішуються задачі відразу? Перше, ми передаємо обчислення на третю сторону. Тобто гомофна криптографія дозволяє користувачу, ким би він не був, там, чи особа, чи якийсь сервіс, чи будь-яка сторона, яка займається обробкою шкідливих даних, дозволяє передати цей обчислювальний процес на третій руки. Так? Ну, зараз кажуть, хмару. Да? Ну, ніхто на хмару шкідливі дані передавати не хоче, хоча вони самі туди якось впадають. Принаймні, гомофна криптографія дозволить це робити абсолютно безпечно. Ну, приклад застосування – це пошук. Як виглядає зараз пошук в інтернеті, чи ви вводите ключову фразу, передаєте її пошуковику, він її обробляє, знаходить якісь результати в своїй індексній таблиці, видає вам ці результати. Що знає при цьому пошуковик? А він все знає. Він знає, хто шукав, він знає, що шукав, він знає, що знайшов, і він знає, що вас зацікавило з того, що він знайшов. Так? Ну, ніякої приватності. У випадку гомофного застосування гомофного шифрування, як би це виглядало? У випадку гомофного шифрування ви могли б свій запит зашифрувати, віддати пошуковику зашифровану вигляді свій запит. Він би не менш зашифрованому вигляді провів пошук, знайшов би якісь зашифровані результати і віддав вам ці зашифровані результати. З точки зору пошуковика, він би працював тільки з випадковими даними. Він би не знав, ніхто шукає, ніщо шукає, ніщо знайшов, нікуди пішов. Або якісь обчислення добре, зараз дуже модна тема, це штучний інтелект, машинне навчання і так далі. Да? Значить, як гомофне шифрування могло б тут вирішити проблему приватності? Зрозуміло, що чим кращий датасет, чим більш там точні дані, тим краще можна тренувати модель, тим вона буде більш точною і так далі. Значить, у випадку застосування гомофної криптографії це можна було б робити так. Датасети виключно готувалися в зашифрованому вигляді. Модель би тренувалася виключно на зашифрованих даних і сама була б зашифрована. І тепер користувач, коли цікавиться ця модель, він би її просто собі забирав, як результат обчислення evaluate від функції тренування. І вже на якихось даних він би цю модель або зашифровану модель застосовував, або розшифровував, застосовував прямоводі. Тобто зникає проблема, тобто вирішується проблема захисту приватних даних при тренуванні моделей в задачах штучного інтелекту. Так, це все звучить дуже гарно, єдина проблема, я сказав, що поки що в таких гучних застосувань гомофної шифрографії, криптографії на практиці немає в силу кількох причин. Перше, мабуть, головна причина – це все-таки складність алгоритму. Тобто це не є загальнодоступна криптографія, на відміну від AES чи RSA, яку можна пояснити там школяреві, добре розуміє. На жаль, дехто пробував, не вийшло, я співчуваю. Пояснити можна. RSA можна, з AES трохи складніше. З AES складніше, так. Ну окей. Тобто ті алгоритми, які є в гомофній криптографії, враховуючи, що тут їх 4, особливо враховуючи, що тут є evaluate, вони, на жаль, іноді складні. Так? Тобто ті примітиви, які є, вони складні. Відповідно, ця складність призводить до складності імплементації. Причому складність імплементації починається на етапі генерування параметрів. От об'єктивна складність дуже багатьох гомофних систем – це згенерувати безпечні параметри. Це серйозна задача. Ну, власне, вона задача для будь-якої криптосистеми, але для тих, які ми добре знаємо, вона вже якось там традиційно вирішується, є дуже багато стандартизованих навіть підходів. Для гомоморфних, на жаль, тут поки що процес іде. І ще одна проблема – це трудомісткість обчислення. Трудомісткість обчислення з точки зору пам'яті, з точки зору часу.
цей await даремно не дається, в тому сенсі, що, ну, наприклад, виходять дуже великі криптотексти. Так, займають великі діла. Або виходять дуже великі ключі на атаку керування параметрів. Ну, якщо сказати, що там ключ займає 2 гігабайти, то після цього, значить, лавочку можна закривати. Так? Якось ніхто не звик. Ключ може займати 2 гігабайти. Тут таке буває. Власне, після появи дисертації Крейга Джентрі, це криптологічне співтовариство так дуже активізувалося. Всі, хто якось був причетний, багато хто з причетних висловився. Зокрема, висловився добре відомий Брюс Шнайер. От. Ну, у нього є такий там бложик, досі існує бложик, можна знайти його. От. Він робив запис, що да, звичайно, ця проблема вирішена, це великий прорив, але я гарантую, що років 30 ніхто цим користуватись не буде, тому що дуже вже воно непрактично. Ну, запис був там 9-10 рік, так що вже 10 років пройшло. Я думаю, що Шнайер був дуже великим оптимістом. 30 років – це оптимістична була оцінка. От. Побачимо. От. Але ну, правильний погляд на голосну криптографію приблизно такий, що з часом вся криптографія буде мозком. Все, що можна, буде шифруватися. І обчислювати. І це дозволить проводити обчислення.